Без зайвої затримки. Одразу після прем'єри на паризькому автосалоні оновлений Suzuki SX4 дістався України. На презентацію моделі запросили журналістів автомобільних ЗМІ та влаштували їм тест-драйв околицями Київської області. Причому випробувати машину запропонували як на звичайних дорогах, так і там, де доріг зовсім немає. Сьогодні компанія Suzuki на спеціальному заході демонструє оновлену модель SX4. Машина має десятилітню історію на українському ринку. Тепер вона змінилася. Автомобіль став більш потужним, стильним, зрештою більш елегантним. Також у комплектаціях додалося чимало нових опцій. А силові агрегати Booster Jet забезпечать чудову динаміку за допомогою маленького секрету наших інженерів. Сподіваюсь, модель стане популярною на українському ринку і дуже сподобається клієнтам. В Україні автомобіль представлений з двома бензиновими моторами на вибір – 1,4-літровим турбодвигуном Booster Jet з безпосереднім оприскуванням або 1,6-літровим атмосферним двигуном, оснащеним системою зміни фаз газорозподілу VVT. Перший комплектується як переднім приводом, так і сучасною системою повного приводу All Grip з декількома режимами роботи трансмісії. Другий доступний в поєднанні лише з повним приводом. У комбінації з кліренсом у 180 мм це дозволяє власнику відчувати себе впевнено за будь-яких дорожніх умов. Разом з цим оновлений SX4 отримав 6-ступінчату автоматичну коробку передач. У базовій версії вартість моделі стартує з позначки 445 тисяч гривень. Комплектація при цьому містить 7 подушок безпеки, систему ESP, круїз-контроль, протитуманні фари тощо. На більш дорогих версіях пропонується двозонний клімат-контроль, безключовий запуск двигуна, LED-фари і денні ходові вогні. Парктронік з передніми і задніми датчиками, а також нова мультимедійна система з сенсорним 7-дюймовим екраном, що підтримує інтерфейс Apple CarPlay і MirrorLink.